Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний салат із запеченими овочами. У форму для запікання викладаємо наші овочі. Моркву, нарізану брюссельську капусту та болгарський перець. Пізніше я додала ще червону цибульку. Для заправки беремо рослинну олію, сіль, перець, італійські трави та зубчик чеснику. Перемішуємо і додаємо до овочів. Овочі також перемішуємо із заправкою та відправляємо запікатись. Всі пропорції інгредієнтів та час запікання є в описі під відео. Далі беремо глибоку тарілку та викладаємо в неї дві жмені салату. Додаємо охолоджені запечені овочі, нарізані томати черрі та сир фета. Додаємо сіль, перець, оливкову олію, сік лимона або лайма та соус бальзамік. За бажанням додаємо подрібнені горіхи і обсмажене насіння соняшнику. Перемішуємо і готово. Вам смачного! Чекаю на ваші лайки та коментарі. Підписуйтесь на канал, обіцяю багато цікавого та апетитного.